Гелікоптери Збройних сил України нарешті зможуть знову здійматися у повітря. У Запоріжжі завершується випробування нових лопатей для важких військових вертольотів. Вони дадуть змогу зробити термінову модернізацію величезної кількості гелікоптерів, які стояли в ангарах. Адже раніше лопаті Україні постачали винятково з півночі, а від початку російсько-української війни необхідні деталі просто зникли. Коли відремонтовані гвинтокрили врешті виведуть з ангарів, знає Яків Носков. Так, прискіпливо та напружено командування Збройних сил спостерігає за польотами у Запоріжжя. Військових запросили вже на кінцевий етап випробування, коли пілоти можуть показати все, на що здатна їхня техніка. Володимир Колесник за штурвалом понад 40 років, але сьогодні порушив сувору заборону. Керівництво наказало не виконувати небезпечних маневрів. Проте, зізнається, настільки кортіло, що не витримав. І раз я діяв з креном, извините, до 60 градусів. Я не очікував, просто привичка так уже. Испытателя. Иногда нас ограничивают инструкциями, но мы стараемся придерживаться их. Ці величезні лопаті, які здіймають гвинтокрил в повітря, демонструють гостям уперше. До сьогодні в Україні їх не виробляли. Раніше на українські вертольоти ставилися лопаті винятково російського виробництва. Але з початком військової агресії ординці повністю припинили продаж цих комплектуючих до України. Тепер обійдемося власними силами. Оце вже наші. Запорізьке. Перші у черзі на українській лопаті – командування Збройних сил. Наразі в ангарах простоює просто величезна кількість вертольотів. Всі вертольоти сьогодні, Мі-24, 4 бригади у нас армійської авіації на вертольотах, які чекають тих лопастів. Вертольоти є, пілоти є, не було лопастей, які могли підняти їх в город. Посчитані по прочності, по аеродинаміці нашими вченими. Более того, мы гарантируем, у них ресурс будет больше, чем у подобных лопастей, выпускаемых в других странах. Перші 20 гелікоптерів для українських повітряних сил обіцяють переобладнати вже наступного року, що не завершиться останній етап випробувань. А потім у Запоріжжі вироблятимуть до 60 комплектів щосезону. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Спецкор 2+2.